У Чорному морі на бойовому чергуванні перебуває 6 ворожих кораблів, серед яких один носій крилатих ракет «Калібр». Загальний залп – до 8 ракет. ЗСУ взяли Бахмут в напівоточення. Ворогу у тій частині міста, яку він контролює, доводиться оборонятись. Наші захисники зберігають контроль над промисловими та інфраструктурними об'єктами та приватним сектором Бахмута у районі Літак, заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Тим часом російська авіація продовжує бити по Станіславу. Через нічний удар керованими авіабомбами у селі на Херсонщині пошкоджено 12 осель, будинок культури, магазин та ще 2 цивільні будівлі. На щастя, мирні люди не постраждали. Росіяни завдали ракетного удару по Краматорську, пошкодили 2 корпуси навчальних закладів та будівлю депо. На Волноваському напрямку Вугледар зазнав 4 авіаудари та 17 артобстрілів. На щастя, без жертв. Торецьк зазнав ракетного удару та масованого обстрілу з градів. Поранено 6 людей, пошкоджено 11 багатоповерхівок, 5 приватних будинків, 2 крамниці, корпус лікарні, аптеку, ангар та котельню. Ще 2 будинки пошкоджено в Нью-Йорку. Всього за минулу добу росіяни вбили 1 жителя Донеччини, поранили ще 8. Прилетіло минулої ночі і окупантам. У результаті нічного удару наші військові успішно вразили штаб 1 з підрозділів окупантів у місті Бердянськ, пише стратком ЗСУ. Втрати противника уточнюються. Тривожно окупантами в Маріуполі. SkyWatch опублікувало пошкодження від удару, ймовірно, ракетами Storm Shadow. Окупанти намагаються врятувати свою техніку і перевозять її до Новоазовська. Неспокійно і в Росії. У Забайкалі зійшли з рейок 11 вагонів вантажного поїзда. Через це скасували рух поїздів, зокрема, сполучення Владивосток-Москва. Причини аварії у російських екстрених службах не уточнюють. У мережі з'явилося відео, на якому знято зуби дракона у Білорусі. Протитанкові укріплення встановлені за 10 кілометрів від білоруського Гомеля та за 50 кілометрів від кордону з Україною.